Мене звати Філіпченко Вікторія, я приїхала з України, із Київської області, з міста Бориспіль. Зараз навчаюся в університеті ВУСБ в місті Хожуб на третьому році факультету туристика і відпочинок. Я скористалася однією з можливостей, які надає університет ВУСБ в місті Хожуб. Я мала стаж в туристичному агентстві, працювала там 5 місяців. І хочу сказати, що це дуже великий досвід для мене. Я пізнала дуже багато нової інформації, працювала з спеціалістами та фахівцями. Дуже великий плюс, що ВУСБ надає таку можливість, бо без практики немає перспективи. ВУСБ мені подобається індивідуальний підхід до студента, дуже приємна атмосфера, дуже привітні працівники. Тут все йде на чудову організацію навчального процесу. І насправді варто тут навчатись. Тут все йде для студента і така атмосфера, що почуваєш себе як вдома. Дуже позитивно оцінюю ВУСБ, та дуже мені подобається на заняттях, тому що викладачі насправді фахівці своєї справи. Вони мають широкий обсяг знань та практичний досвід, що дуже корисний для нас. На заняттях ми отримуємо тільки корисну та актуальну інформацію. Дуже великим плюсом є те, що ВУСБ встигає за новинками та сучасними технологіями, тобто ми отримуємо все найновіше. Я навчання поєдную з роботою, працюю у Вищій школі банковій в Хожові, в відділі співпраці за кордоном. У свій вільний час я спостерігаю за природою та фотографую. Для мене є чудова така можливість, тому що я живу в гуртожитку, який знаходиться біля лісу, біля парку та біля озера, тому всі можливості маю. Також зараз у вільний свій час я пишу дипломну роботу і підготовлююсь до сесії. Все, чого навчусь в університеті, я планую використати в подальшому житті. Хочу відкрити маленький готель в горах біля річки, щоб вранці прокидатися від співу птахів та від шуму річки, яка буде поруч. Взагалі, ми маємо тут в університеті багато викладачів, які зв'язані в цій сфері, тому ми можемо вже від них отримувати всю інформацію. І наразі це є моїм бажанням, і надіюся, що скоро воно здійсниться. Запрошую всіх до навчання в університеті ВУСБ, тому що насправді університет надає дуже багато можливостей, з яких можна користуватися та збільшити свої компетенції і обширити своє знання в даній цікавій вам сфері.